Даша, ти любиш реперів? Я дуже люблю реперів. Ну тобі тоді для тебе подарунок. Лєва МС, доброго ранку. Доброго ранку, всім привіт. Як справи в тебе? Класно. Я радий вас бачити. Дякую, що запросили. Так одразу і не скажеш, що у тебе класно справи. Ні, ну я не про твій зовнішній вигляд, не подумай. Я про те, що ти пісні пишеш про наболіло. У тебе постійно якісь проблеми. Насправді всі, хто хоч якось трошки з моєю творчістю знайомий, то всі жартують, що у Лєвого є десь три теми для написання треків і не більше. То погані друзі, соціальні проблеми і нерозділене кохання. Ну так вже сталося. Насправді, ну, це пережиток мого минулого, того, що я відчуваю, мого бачення на життя. І, ну, в принципі, так, я повернувся до душевної музики. А чи будуть у тебе пісні про щось хороше, про якісь перспективи, про радість, про гроші великі? В мажорі, так знаєш, щоб вони були? Не знаю, мені здається, що напевно не будуть, але, ну, можливо, щось зміниться. Тому що все-таки для мене творчість, вона чомусь завжди асоціювалася з таким чимось наболілим. Ну, от якось таке в мене бачення. Замість підхід. Психотерапії, так, ти пишеш тексти? Я виходить. Пишу те, що люди відчувають. Те, що їм близько, те, що вони от можуть побачити, знаєш, що в них в житті було так само, і відчути це, насправді відчути. Так це не зовсім чесно. Тобто ти думаєш, як твоїм слухачам буде, а не думаєш, не говориш про своє прям, не те, що тебе реально болить. Навпаки, я говорю про своє і стараюсь максимально це щиро викладати, і саме тому люди це відчувають. Тому що якщо ти будеш старатись бавитись на цих темах, воно тебе приведе в нікуди. І аудиторія завжди відчуває, коли ти там брешеш, обманюєш, стараєшся їм угодити. Я пройшов це. Етап. Знаєш, я за 10 років багато чого пробував, я експериментував, я хотів сподобатись публіці, те інше, але пройшовши шлях в 10 років, я повернувся до того, з чого починав. До душевної такої лірики, можливо, до пацанської там, зокрема. Але... Тобто ми не чекаємо від тебе пісень, там, де, знаєш, всі репери, вони так рано чи пізно, бабки, тачки, красива через життя, оце все таке. Ну, воно ж було так, але ти не плануєш повертатися в це? Наразі, я думаю, ні. Наразі в мене є план на рік. І там таких пісень нема. А що буде далі, ніхто гарантувати не може. Ну добре, я хочу тобі респектчик кинути. Насправді ти один з найкращих реперів, яких ми знаємо в Україні. І нещодавно було радіо Black Battle, ти там виступав. І яке у тебе місце, яке ти зайняв? Третє місце. Третє місце. Так. І я знаю, що там тебе дівчина промогла, да? Так, так, проблема. Дуже крута реперша і респект. Да? А так. Я, що ти так ухмиляєшся? Ти подобається вона? Вона просто дуже класно читає, як для дівчинки, яка з'явилась достатньо недавно в індустрії. Я десь там півроку її максимум назад замоніторив. Ну, блін, ніхто так ще з такого розмаху на моїй пам'яті за 10 років реп не залітав. Коротше, підкорила тебе ця дівчина. Ну, респект можна кинути точно. Ясно, ясно, лєвий. Наше радіо. Наше радіо. Знай наших.